вечір. В ефірі новини на Йомиколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині зафіксовані нові випадки захворювання на коронавірус. Співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею проводять майстер-класи онлайн. Зафіксовано перший випадок захворювання на коронавірус у Миколаєві. Пацієнт – 6-річна дівчинка. Інформацію підтвердила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Дитину госпіталізували до дитячої лікарні з діагнозом пневмонія. Зараз дитина у стані середньої тяжкості. Дитина переведена в обласний інфекційний центр. Дитина знаходилась на стаціонарному лікуванні в окремому боксі в другій дитячій міській лікарні. Всі засоби індивідуального захисту медперсоналом були використані і при прийомі, і при забору матеріалів, і при проведенні досліджень. Знаходилась одна в окремому боксі, ізольованому. Коло контактних осіб наразі визначається. Аналіз ми отримали сьогодні о 9 годині ранку. Усього 15 квітня зафіксовано 22 випадки захворювання на коронавірус. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 15 квітня є підтверджених уже 22 випадки. Це масове захворювання масове зараження у Вознесенському районі. Також на сьогодні до нас додався вже й одна людина, один позитивний результат із Южноукраїнська та один позитивний результат із Миколаєва. Всього проведено аналізів з початку карантину 421, з них 153 з підозрою, інші – це хворі на пневмонії, ГРВІ та інші супутні захворювання. Ну і з них станом на сьогодні маємо 22 позитивних результати. Працівники Миколаївського обласного краєзнавчого музею під час карантину знімають відеоролики з майстер-класами. Сьогодні навчали, як розписувати писанки до Великодня. Відеоуроки можна переглянути на сторінці Миколаївського обласного краєзнавчого музею у Фейсбук. Берем куріне варене яйцо. Желательно білого цвета, тоді дуже добре буде ложитися краска. Ми виготовляємо оберег на цілий рік. І для цього мы берем и наносим рисунки на скорлупу яйца. Делим яйцо на 4 части. 4 времени года, 4 стихии, 4 стороны света. И весь год эта писанка будет нас охранять. Старша наукова співробітниця музею Ольга Зайцева подібні уроки з розпису писанок проводить 5 років поспіль. Загалом у музеї такі майстер-класи організовують близько 20 років. Кожен рік в нашому краєвідчому музеї... Щороку ми проводимо майстер-класи з виготовлення писанки Вощенки. До нас приходять багато дітей, школярів нашого міста. Но в цьому році події розгорнулися іншим способом. І ми не можемо в зв'язку із самоізоляцією запрошувати дітей до нас у музей. Ми знайшли новий спосіб. Ми будемо спілкуватися за допомогою комп'ютера онлайн. Записані відеоролики працівники музею розміщують на сторінці музею у Фейсбуці. Ольга Зайцева говорить, для розпису писанки Вощанки треба курячі яйця білого кольору, олівець, писачок, свічка, харчові барвники. На яйце спочатку треба нанести візерунок звичайним олівцем, не витираючи. Треба старатися наносити тонкі лінії. Потім за допомогою писочка ви наносите гарячий віск чи шкарлупу вашого яйця. Потім, починаючи від більш світлої до більш темної фарби, починаємо фарбувати яйця в різні кольори – від 2 до 3 кольорів. Писанка Вощенка – це один із атрибутів свята Великодня. Можна робити і іншими методами виготовлення таких оберігів. Це може бути мальованка, драпанка, крапанка, викладанка, мотанка. Також працюють в техніці декупаж за допомогою серветок або техніка травлення, використовуючи розчин оцтової кислоти. Символи, які наносять на писанку, мають певне значення, говорить Ольга Зайцева. Є символ нескінченності. Олень, риба – це символи родючості. Є рослини – це дубочки, листочки, символи здорового духу для здоров'я людини. Дуже сильний символ – це божа ручка. Малюється декілька пальців, оберігає від пристріту. Приймати відвідувачів у музеї будуть після карантину. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Троє миколаївських спортсменів отримали стипендії президента України за спортивні досягнення.
Наказом номер 138/2020 від 13 квітня про призначення стипендій президента України для видатних та молодих і перспективних спортсменів України з олімпійських видів спорту та їх тренерів нагороджено. За перше місце на чемпіонатах світу Ольгу Харлан, чемпіонку світу 2019 року з фехтування, у розмірі 13 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Олександр Абраменко отримає 12 прожиткових мінімумів за срібну нагороду на чемпіонаті світу 2019 року з фристайлу. За перше місце на чемпіонатах Європи Олексій Середа, чемпіон Європи 2019 року, зі стрибків у воду отримає президентську стипендію у розмірі 9 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Також стипендії призначили тренерам цих спортсменів. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.